Оренда квартир по-новому. В Україні можуть запровадити соціальне винаймання помешкань для внутрішньопереміщених осіб та громадян, які потребують підтримки держави у вирішенні житлового питання. В основі механізму закладена нижча за ринкову ставку оплати, а усі надходження орендних платежів спрямовуватимуть до револьверного фонду, з якого надалі будуватимуть нове житло. Механізми соціального винаймання досить популярні в країнах ЄС, однак Україні потрібно їх адаптувати під себе та напрацювати правове підґрунтя для цього. Про це і не тільки. Поговоримо з Оленою Шуляк, головою парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, доброго дня. Пані Олена, отже, коли, власне, може запрацювати програма соціального винаймання помешкань для внутрішньопереміщених осіб та громадян, які потребують підтримки держави у вирішенні житлового питання? На жаль, сьогодні в Україні діє дуже застарілий житловий кодекс, який приймався, і його основні пункти прописувались ще за часів Радянського Союзу. І в результаті ми бачимо, що більше ніж 600 тисяч українських сімей сьогодні стоять на черзі на квартирному обліку і роками не можуть отримати відповідне житло. Ми бачимо станом на сьогодні величезну кількість сімей, які не мають взагалі можливості купити нове житло, не можуть скористатися державними програмами, і для багатьох житло не є доступним. Тому на сьогодні є відповідне рішення, відповідне бажання і Міністерства відновлення, і нашого профільного комітету. Ми спільно на майданчику комітету зараз проводимо відповідні публічні консультації з усіма зацікавленими сторонами, перш за все, це органи місцевого самоврядування, для того, щоб напрацювати взагалі нову законодавчу рамку, яка дійсно вже використовується країнами Європейського Союзу, для того, щоб запровадити взагалі нові механізми, для того, щоб житло було доступним. І одним із таких механізмів це є соціальне житло. Таке житло знаходиться у власності громад, у власності муніципалітетів. І в залежності від різних категорій населення, в залежності від їх достатку, органи місцевого самоврядування можуть надавати таке соціальне житло у оренду таким сім'ям. І в залежності від того, скільки родина зможе сплачувати, така в неї і буде орендна плата. Для того, щоб цим механізм соціального створення такого житлового фонду, який буде використовуватись як соціальне житло, запрацював, потрібно зробити декілька речей. Перш за все, це від законодавчу рамку необхідно потрібно прийняти в сесійній залі. До речі, в українському плані, в Ukraine Facility, це документ, який був затверджений Європейською комісією, Європейським парламентом, і згідно якому ми будемо отримувати до 2027 року 50 мільярдів євро. Якраз одна із реформ – це реформа житлової політики, де якраз і прописані усі всі механізми, які стосуються того, що кожна родина в Україні повинна мати відповідні механізми доступу до сучасного житла. На сьогодні, незважаючи на те, що ми поки що працюємо над законодавчою рамкою, на сьогодні вже є намагання Європейського інвестиційного банку разом з представниками Європейської комісії запровадити на території України пілотний проект. Планується надати 200 мільйонів євро коштів для того, щоб побудувати органом місцевого самоврядування таке відповідне соціальне житло і почати його реалізовувати цей проект для того, щоб подивитися, як він буде працювати в Україні. І я думаю, що з одного боку в парламенті буде ухвалюватись відповідне законодавство, а з іншого боку буде працювати такий пілотний проект, який покаже і приклад для інших муніципалітетів, яким чином може буде працювати соціальне житло для надання його в оренду, в тому числі і внутрішньопереміщеним особам. Я нагадаю, що станом на сьогодні в Україні понад 6 мільйонів внутрішньопереміщених осіб, які також мають бажання задовольнити всі свої питання, які пов'язані з житлом. Пані Олена, а стосовно житлових сертифікатів, адже сума, яку українцям уже видали в рамках цієї програми за зруйноване житло, вона вже перевищила 10 мільярдів гривень. Скільки людей отримала компенсацію? Можете нам сказати?
Дійсно, на початку цього року почав працювати компонент державної житлової програми, яка називається «Євідновлення», і українці мають змогу отримувати компенсації за зруйноване житло. Станом на сьогодні вже таких заяв отримано більше ніж 13 тисяч. Це 13 тисяч українських сімей, які звернулися до комісії при органах місцевого самоврядування для того, щоб отримати відповідний житловий сертифікат і обміняти його на нову домівку. З цих 13 тисяч задовільнено близько 6 тисяч відповідних заяв. Сума таких житлових сертифікатів складає більше ніж 10 мільярдів гривень. А більше ніж 2450 українських родин вже скористалися можливістю і реалізували житловий сертифікат для того, щоб отримати нову або квартиру, або будиночок, або квартиру в таунхаусі. Тут законодавство не обмежує, людина вільна обирати як і населений пункт, так і відповідно тип житла, яке вона собі обирає замість зруйнованого. На сьогодні ми бачимо відповідну статистику. Харківська область на сьогодні лідер за кількістю поданих заяв, на другому місці стоїть Київська область, потім іде Миколаївська, Донецька і Чернігівська. На жаль, ми бачимо, що ворог постійно продовжує обстрілювати нашу країну, відбуваються постійні руйнування, тому кількість заяв на компенсацію як за пошкоджене житло, так і за зруйноване житло, воно, на жаль, буде зростати. Пані Олена, а розкажіть, будь ласка, детальніше, як працює цей сертифікат і як обміняти його на нове житло? Якщо людина є власником житла і це житло зруйноване, то вона повинна зробити декілька кроків. Людина може надати відповідну заяву на компенсацію або через державний портал «Дія», або через застосунок в мобільному телефоні. Якщо немає такої можливості, людина може сходити до ЦНАПу, принести з собою всі необхідні правовстановлюючі документи, тому що на компенсацію можуть розраховувати ті власники житла, дані яких про нерухомість внесені до Державного реєстру речових прав. Після того, як така заява подана до відповідної комісії при органі місцевого самоврядування, комісія розглядає таку заяву і формує житловий сертифікат, використовуючи єдину формулу, яка вже затверджена Кабінетом міністрів України. Після того, як житловий сертифікат сформовано, людина його може побачити в своєму мобільному телефоні, в своєму кабінеті електронному, він формується в електронному вигляді. І після того людина спокійно обирає собі житло. Коли вже людина обрала собі те житло, яке вона хоче придбавати, вона може забронювати відповідні кошти. Кошти бронюються державою на 30 днів. Також з використанням або ЦНАПу, або застосунку «Дія», або державного порталу «Дія», ці кошти будуть гарантовано закріплені за людиною 30 днів, і якраз цього часу вистачить на те, щоб звернутися до нотаріуса, заключити відповідну угоду, переоформити всі необхідні документи на придбання нової домівки. На сьогодні цей механізм, він досить простий, не містить жодних таких зловживань, де можна було б їх зробити або представниками місцевого самоврядування, або відповідними представниками комісії, тому що це відбувається в такий дуже зручний, цифровий, майже автоматичний спосіб. Пані Олено, у нас залишається трохи менше хвилини. Уточніть, будь ласка, що робити людям, чиє майно на прифронтових територіях, де комісія не може провести документування, руйнування чи ушкодження? Я думаю, трошки зачекати, тому що саме зараз Міністерство відновлення робить багато для того, щоб застосовувати різні сучасні технологічні методи, які пов'язані з аерофотозйомкою, з вивченням зйомків з супутника, для того, щоб фіксувати такі руйнування там, де немає доступу до роботи комісії. І обов'язково всі ті люди, в кого зруйноване житло або в зоні бойових дій, або на тимчасово окупованих територіях, вони обов'язково всі отримують компенсації. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Олена Шуляк, голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.